Орден за заслуги перед Запорізьким краєм 2-го ступеня. Ним нагороджений директор комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Запоріжжя» Віктор Біскупський за значний внесок у соціально-економічний розвиток міста. Нагороду, а також почесну грамоту виконавчого комітету Запорізької міськради вручив керівнику підприємства міський голова Володимир Буряк. За керування Віктора Біскупського прибуток аеропорту за кілька років зріс з 5 до понад 40 мільйонів гривень. Також збільшується кількість пасажирів, відкриваються нові рейси.